чи зона ризику. Вони з'являються тоді, коли ми вже зневірені, бо сил для боротьби з негараздами немає, або вони на межі. Вони пропонують допомогти нам за гроші, ми погоджуємося. І коли гроші у них, вони зникають. І нам доводиться вирішувати проблеми самим і без грошей. Сьогодні ми навчимо, як розпізнавати аферистів і як не потрапити на їхній гачок. Але перш за все, Олександре, яке слово ліпше вживати? Афера чи шахрайство? Адже якщо за словником, то афера – це ризикова справа з метою наживи. Шахрайський вчинок – шахрайство. А шахрайство – це те, що карається з точки зору кримінального закону. Є обов'язкова стаття, за якою злочинців покарають. Афера – це не завжди те, за що можна отримати покарання, і не завжди можна знайти цього злочинця. Я би сказав так, афера – це є більш загальне поняття. Шахрайство – це є більш конкретне, за яке наступає кримінально карне діяння, за яке відповідає відповідальність. Тому, якщо будемо говорити про кримінально карне діяння, будемо говорити шахрайство. А про афери будемо говорити взагалі, цілком. Сьогодні ми будемо говорити про різні діяння, але почнемо, напевно, з найпоширеніших. А найпоширеніше – це махінації з майном. Переважно з квартирами. Досить часто зараз можна побачити оголошення в газетах, доглянув за людиною похилого віку самотньою з метою успадкування житла. От, власне, така цікава ситуація. Мені здається, що тут можуть маніпулювати як з однієї сторони, так і з іншої. Я би сказав так. Для того, щоб доглядати за особою, щоб отримати її майно, значить, це є договір довічного утримання. От. З цим договором довічного утримання прописуються відповідні пункти, положення, домовленості. І якщо правильно складений цей договір довічного утримання, то я вважаю, що ніхто не буде обдурений. Чому? Тому що в договорі довічного утримання повинно бути передбачено. Що людина повинна надавати, в який час, які послуги, які суми. І повинно бути передбачено відповідальність цієї сторони, яка приймає ці всі блага. І що вона буде в разі того, якщо вона припинить цей договір? Ось тут якраз ці моменти повинні бути прописані. Якщо вони будуть прописані правильно, то я вважаю, що ніхто не буде обдурений. Але, Олександре, всі ми ходимо під Богом, і може статися так, що люди, які доглядають, вони підуть раніше, ніж та людина, за якою доглядають, знову ж таки. Ну, це також все воно регламентується цивільним кодексом, значить, особа, яка має право на спадкування, буде отримати ті права, які вона мала. Тому я хотів би сказати, що це не можна відносити ні до шахрайства, ні до афер. Якщо воно передбачено... Якщо підписаний договір. Так. Все починається з того, що спочатку люди домовляються і щиро вірять, що вони всі готові виконати, взяти на себе зобов'язання. Після того, як починається все перетворюватися в життя, і кажуть, і тут починаються всі непорозуміння. Якщо це не прописано на папері, значить, одна із сторін обов'язково починають виникати умисли на те, щоб хтось когось на чомусь надурив. А якщо є договір, а потім з яким проходить певний час і з'являються родичі, які претендують на майно? Якщо є договір до вічного утримання, то родичі не будуть мати права на це майно. Якщо цей договір виконаний повністю і ніде не оспорений. Тобто родичі при цьому вони не зможуть вже успадковувати. Але родичі, які з'явилися, вони можуть сказати, а ви прискорили час, коли от наш близький пішов? Для того, щоб це сказати, можна все, що завгодно. Але підтвердити? До вас це неможливо. Якщо людина померла, буде заключення судово-медичної експертизи, причина смерті. Якщо це була насильницька, то, звичайно, це вже вбивство. Це вже зовсім інші моменти. Якщо це природня смерть, то це є природня смерть. Тому говорити про таке, що людина, яка хоче надати послуги довічного утримання, бажає смерті цієї особи, це неправильно. Хоча в нас буває все. Тому я би говорив так, що все потрібно, щоб все було оформлено на папері, прописано. Які саме пункти треба прописати, щоб такої ситуації не виникло? Ну, як з однієї сторони, так і з іншої? Перше, я би вважав, що це умови утримання. Тобто, скільки, які кошти грошей особа, яку утримують, повинна отримувати протягом місяця. Що ця особа, яка утримує, повинна надавати цій особі? Як доглядати? В чому виражається? Чи це прибирання квартири, чи готування їжі, забезпечення продуктами, забезпечення коштами, оплата комунальних послуг, інші. І після того, якщо ця людина отримала, повинна розписатися, що це місяць вона отримала, щоб потім не можна було сказати в суді, я надала, скаже, ні, мені ніхто нічого не приносив. Тобто, отримано, розписано. Отримано, розписано. Коли є ці всі документи, тоді
просто немає підстав. І кожна людина подумає, чи вартує воно шахрувати, чи не вартує, і чим воно може буде вилятись. А коли цього немає, тоді вже можна сказати, а от до мене півроку, ми уклали договір утримання, до мене півроку ніхто не приходив. А судді запитає, а чим ви можете це довести, що до вас тут приходить чи не приходить? І коли немає, це написано на папері, то доводити, звичайно, воно важко. Тому що свідки, це, з одної сторони свідки будуть казати, що ці не приходили, з другої сторони свідки будуть говорити, що приходили, то це, звичайно, буде затягувати процес доказування і утруднення. А коли людина отримала відповідні блага і кошти, розписалася з них, тоді і питання ніколи не виникає. Є випадки, коли угоду підписати неможливо. Чиновник, наприклад, приймає важливе рішення щодо працевлаштування нашого або щодо того, чи буде наша дитина вчитися у виші. Адже вона набрала стільки само балів, скільки і інше, але може опинитися під червоною рискою. І от тоді, як правило, наші люди шукають посередника, щоби дати хабар. Це, звичайно, ліпше зробити через третю людину. Третя людина забирає гроші і зникає. Наші питання не вирішені, грошей немає. Кого тоді звинувачувати? Бачите, ви вже зразу в своєму питанні поставили прецедент злочину. Тобто, якщо дитина, яка хоче працевлаштуватися чи поступити до вишу, значить, вона повинна це зробити законним чином. Якщо вона вже це поступає через гроші, це означає, що отримує хабар. Ні, все робили законним чином, але потім склалася ситуація, так, що ми... троє набрали рівну кількість балів, а когось так, одного візьмуть на навчання. Про це ми говоримо, що дитина йде, вже починає своє життя через хабар. Вона вже розуміє, що і за неї дали гроші, ці гроші треба буде відробити. І саме жахливе, коли такі люди попадають в правоохоронні органи. От тут саме більша наша проблема. І я вважаю, що боротися з цим, звичайно, важко. Поступати так своїх дітей, штовхати вже на те, що з перших своїх кроків життя вони вже йдуть незаконно, нелегально, це проблема суспільства. І це визначити цим неможливо. Звичайно, є дуже багато таких крутіїв, які намагаються скористатися цією умовою. Інколи навіть самі пропонують. Підходять, самі пропонують, ми вам допоможемо. Але це вже людина. Вже проблема людини, що вона знайшла тих нечесних людей, які вже готові йти нечесним шляхом, і вона на цьому попечеться. І це не один десяток таких людей. Тому що вона вже дає. Значить, якщо людина дає гроші, щоб вступила її йти, значить вона вже скоює злочин. Це передбачиться 369, це дача хабара. А хто має за це відповідати? Та людина, яка дала хабар? Я, звичайно, це повинна відповідати двоє осіб. По статті 369 – це дача хабара. Раз. І з другої сторони, це та людина, яка провокує на дачу хабара. Каже, ви дайте мені це, я передам, і тоді вирішите ваші проблеми. Це все чітко прописано Кримінально-процесуальним кодексом, стаття 369, 368. І це передбачає всі покарання за всі дії. Як правило, наша практика ведеться таким чином, що особа, яка провокує на дачу хабара, вона йде і відповідає перед судом і може отримати навіть реальну міру покарання. Але якщо не було свідків, як довести, що провокував на хабар? Може він скаже, а оця людина до мене сама прийшла, сама запропонувала, а хто ж відмовиться від грошей? Я знав, що я не можу це вирішити. Ну, а раптом би вирішив би. Воно б само б вирішило себе, гроші б мені б залишилось. Тому я говорю, що це чітко передбачено. Та людина, яка нібито дає цей хабар, як правило, получається так, що її потім звільняють від кримінальної відповідальності, оскільки вона заявила про ту особу, яка давала хабар. Але я вважаю, що це не є не зовсім правильно, тому що двоє осіб в той момент скоювали злочин. Вони двоє хотіли обійти закон. Ось в чому йде проблема. Тому за ці діяння я вважаю, що повинні нести дві сторони відповідальність. А якщо ж ця сторона попеклася на гроші, то це є, як то кажуть, додаткова міра покарання за те, що вона вже своїм умислом хотіла обійти закон. Не потрібно обходити закон. Давайте будемо всім жити по закону, всім буде легко і просто. А чи є от такі випадки, коли неможливо притягнути людину до кримінальної відповідальності? Звичайно, що є такі випадки, коли неможливо притягнути, коли немає доказів. Але це злочин. Це є злочин, але кожен злочин повинен бути доказати його. Якщо ми говоримо, що ця людина запропонувала дати хабар, і крім слів нічого немає, це надзвичайно важко. А коли є відповідні дії, відповідні ще якісь докази, свідки, розписки, аудіо, відеозаписи, багато чого може бути, тоді це може бути доказом того в суді, яке дозволить притягнути цю особу до кримінальної відповідальності.
Я вважаю, що цей черяк, ця ракова пухлина, вона настільки, починаючи з тих 90-х років з Радянського Союзу, настільки в'їлася в наше суспільство, яка просто нас душить і не дає нам можливості нормально існувати. От ми розглянули три випадки. І у мене складається таке враження, що просто хтось маніпулює нашими бажаннями. Бажанням отримати майно, бажанням не бути самотнім, бажанням вирішити якісь от питання з працевлаштуванням або з навчанням дитини. І чи це дійсно так? Чи маніпулюють нашими бажаннями, чи чимось іншим маніпулюють, Світлану? І чи дійсно це почалося, так як каже Олександр, от саме з цих років, а не ще раніше? Ну, на мою думку, що це взагалі скільки існує людство, стільки часу і існує шахраї, аферисти, люди, які, скажімо, які заробляють собі на життя нечесним способом. Тобто таке завжди було, і тут нічого дивного немає, тому що не можна обдурити того, хто не хоче бути обдуреним. Якщо людина знає, що для того, щоб щось досягти, треба пройти певні щаблі розвитку, наприклад, закінчити школу, потім поступити в навчальний заклад, вчитися. Розумієте? Вчитися, а не то, що купляти собі оцінки, а потім доказувати, що я от дійсно вчився і хочу на роботу. Потім, якщо дитину привчили до того, що в школі за неї, наприклад, заплатили, в інституті заплатили, потім встроїли, опять же, за гроші на роботу, це вже є не спеціаліст, це є просто людина, яка, походу, вона нічого не знає, ні в чому не розбирається, і її легко буде і обдурити, і нею легко маніпулювати. Але, Світлана, я згідна, що якщо ми хочемо досягнути певного благополуччя, ми маємо працювати, і працювати досить важко. Але працюючи важко, це ж не є гарантія, що ми досягнемо того, чого ми хочемо. Так. Бо є люди, які завжди намагаються обійти закони, і вони приходять до мети досить швидко, інколи набагато швидше, ніж та людина, яка працює сама. Так. Є величезна спокуса. От як бути, якщо всі решта обходять закони, а ти ні? Як жити з цим? Ну, якось треба пробувати вибиратись. Я рахую так, що в житті всі люди мають право на існування. Тому що, якщо б не було б наївних людей, яких можна обдурити, не було б аферистів. Якщо б люди були розумні і наперед прогнозували свої дії вчинки, не було б обдурених людей. І, з другої сторони, є таке поняття, як ефект Барнума. Людина, вона вірить не в свої сили, а вірить в щось. Наприклад, де людина по дорозі, там дуже часто це можна відслідкувати, є такі брачні аферисти. Так? Чомусь наше суспільство і так, ситуація дуже важка, там міняються стереотипи, жінки стають як чоловіки стають як жінки, оце все суміш, боротьба вічна проходить. Але, наприклад, є певні стереотипи, чоловік починає залицятись до жінки. І якщо це жінка, скажімо, бальзаковського віку, чомусь оце більш жертви такі. Чомусь чоловік думає, що вона вже в такому віці, їй вже втрачати нема що, а може якраз щось получиться. І жінка, вона з заниженою самооцінкою, тому що вона сама щиро вірить, то, що вже в неї все, що гарне могло стати, в житті вже сталося. Я точно знаю, що от в Олександра була подібна історія, він допомагав як адвокат в цій історії. Мова йде про жінок бальзаківського віку. Ну, ви знаєте, жінки бальзаківського віку це особлива категорія. І вони надзвичайно легко піддаються. Так. Це жінки, як правило, які досягли успіху, які вже мають відповідні статки, які вже мають нібито багато всього в житті, але не мають одного, не мають коханого мужчини. І тут вони хочуть повірити в те, що ось цей білий принц, ось він приїхав, ось кава в ліжку зранку, ось все чудово, все. І один прекрасний момент просипаючись. І розуміючи, що замість принца на білому коні прийшов просто кінь. Просто пропали гроші. Все буває, як правило, це все з мого досвіду, як я ще працював в міліції, розслідували справи, і так, як адвокат. Все починається з того, що люди нібито починають жити. І саме більше те, що людина, яка цю жінку пропонує їй любов, кохання, там, все, що завгодно. Каже, давай ми будемо розширятися. От в мене є, скажімо, приклад, реальний це приклад, двокімнатна квартира, і в тебе трьохкімнатна квартира. Дай купимо будинок. Всі прекрасний будинок. Ходи, подивимося.
От я продав свою квартиру, от 50 тисяч доларів, ось вони лежать в хаті, в тумбочці. Давай отримуємо завдаток за твою квартиру і переписуємо цей будинок на тебе. Йдемо в нотаріуса, складаємо, вроді би, договір, все на тебе там. Жінка, звичайно, так, погоджується. І тут вони завтра повинні нести гроші. Сьогодні зібрали ті гроші, як то кажуть, в кубку, поставили вдома, зранку просипається, немає ні чоловіка, ні грошей, ні квартири. І тут стає саме жахливо. Людина, яка, вроді би, вірила в ніжні почуття, вона розбивається в неї душа, як чисто людська, і вона втрачає все майно, тому що нічого немає. І нам потім закінчилося, здається, ще й інсультом. Ну, це не тільки, і закінчилося і самогубством, і всім, чим тільки можливо, може воно закінчуватися. Тому з цих моментів треба бути надзвичайно, так кажуть, людині, обережною. Але саме жахливе те, що ті люди, які роблять ці афери, вони грають на тих почуттях, що людину, як це можна? Вроді би все чудово, все, всі кохаються, все. Ну як можна не вірити? Вроді... Як можна маніпулювати так, довірою? Як можна так обдурити? Як можна робити людині настільки боляче? Тому до того, що такі, скажімо, злочини, це я вважав би надзвичайно цинічними, за які потрібно суворо карати і притягувати їх до відповідальності. Андрію, досить часто такі от всякі афери, маніпуляції, де маніпулюють нашою довірою, і ми переживаємо багато негативних емоцій, вони закінчуються інсультами, інфарктами. Ну, як правило, кожна людина – це є сукупність ну, скажімо, і психологічних, і фізичних, скажімо, компонентів. І от, власне, під час психологічної такої травми наступають, звичайно, і розлади в фізичному стані людини. Це, як правило, загострюється якісь захворювання, які могли б, звичайно, проявити себе пізніше. Ну, ж страждає психіка, а від психіки, як правило, скажімо, страждання цієї психіки, як правило, породжує, скажімо, невпевненість в собі, знову ж, депресію дуже часто породжує. І в таких стан людина попадає, починає тяжко хворіти. Ну, і тут, знову ж, як говорилося, дуже часто бувають і самогубства, і намагання самогубства бувають. І, як правило, людина в такому розпачі і в недовірі. Біда не приходить сама. Так, і, як правило, тоді, як кажуть, приходить дуже-дуже багато негараздів, і людина лишається один на один, якщо, звичайно, немає людей поряд, які можуть це допомогти. Знаючи наслідки того, що за собою тягнуть от такі розчарування великі, життєві, і ще й коли в людини немає грошей, щоб потім вирішити проблеми, що можете порадити тим людям, які от зловили близьку людину на зраді, на афері? Що робити в той момент, щоб не було ще гірше, скажімо так? Знаєте, є простий закон для того, щоб депресивні стани були не дуже глибокі, а депресія викликається стресами, то і стресові ситуації повинні бути теж неглибокі. І, власне, тренування стресовими ситуаціями людину, невеличкими, як правило, приводить до того, що і депресії теж не є глибокі. Звичайно, я це говорю трошки, можливо, не так дуже зрозуміло всім глядачам, але кожна людина повинна розуміти, що тільки від неї все залежить. І все, що вона зробила, це вона за це і несе відповідальність. І тому покладатися на якусь ту людину ціліком і повністю, як кажуть, на всі 100%, я би не рекомендував нікому. Отже, ви радите не довіряти до кінця, так? Звичайно. Адже такий світ, що довіряти дуже мало кому приходиться. Є багато... Отже, мабуть, довіряти можна лише Богові. Якщо люди не бояться кримінальної відповідальності, якщо їх не зупиняє те, що вони іншій людині зробили боляче, заподіяли шкоду, бачите, то чим можна таку людину взагалі зупинити? Можна зупинити, але наша превентивна така система, вона старається зупинити людину, коли вона вже є сформована. Не бажаємо ми не зникати глибше в корені тих явищ. Вже порушувалися ряд тем. Звичайно, що довіряти можна також і людям, і треба довіряти людям, тому що суспільство побудовано на взаємній довірі. Але є ряд таких, скажімо, моментів, які ми опускаємо, говорячи про них. І тут виникає питання, чи насправді ми хочемо щось змінювати. Ви порушували питання про корупцію, про хабарництво. І то є тема така в нашій державі взагалі заговорена вже.
яку постійно підіймають на різних передачах, але бачимо, що філософські, здебільшого. Не є так філософські, але так подивитися і вникнувши в корені, то виглядає, що чи справді ми хочемо побороти ту таку річ, як корупцію. Наприклад, не забуваємо, що корупція найбільше, вона існує в країнах третього світу, так, де є великий відрив між людьми багатими і людьми бідними. Там процвітає завжди корупція. Ми 20 років говоримо, щоб побороти корупцію, але корупція не починається з конверта. Корупція починається з того моменту, коли я вирішую, маючи на то якісь суб'єктивні підстави, що я недоотримую, мені платять замало, і я себе юстифікую в той спосіб, оправдую, що я маю право собі компенсувати в такий спосіб. Отже, тут, коли я це собі дозволяю так подумати, отут є початок корупційної складової. Тобто корупцію не можна винищити до того часу, поки ми не перестанемо робити вигляд, що на 800 гривень в Україні можливо жити. Отже, якщо ми говоримо про шахрайство, ви казали, що все воно закладається ще з виховання. Ви ще й за освітою історик, доктор історичних наук. В якій епосі не було шахрайства? І як тоді виховували людей? Чи взагалі була така епоха колись на планеті Земля? Такої епохи, очевидно, не було, тому що людина є особою свобідною. А де афер було найменше? Можливо, там було табу, можливо, там карали. Можливо, це добитися, скажімо, якоїсь такої очистки суспільства різними такими карними засобами. І ми знаємо так з природи, з історії держав різних, що таке вдавалося комусь. Але ми завжди говоримо про категорії релятивні, відносні. Тобто завжди до якоїсь міри це можливо. Тому що неможливо війти всередину людини, а людина має нахил до, скажімо, переступлення меж, до гріха, до злого, постійно до зловжиття, зрештою. Людина має нахил до зловжиття. Ми так є створені, ми маємо себе знати, що ми такі є. Але з іншого боку, людина побожна, це та людина, яка любить ближнього. Ну як же ж ближньому можна заподіяти таку шкоду, побожна як людина, то не є людина, котра не помиляється, чи котра гріха не робить. Побожна людина є та людина, котра з гріхом не мириться, старається боротися. І непобожна людина є та, що гріх сприймає як нормальне середовище для свого існування. От різниця між побожним і непобожним. Не означає, що побожні аксіома святі і непобожні грішні аксіома. Неправильно є так ділити людей. Людина побожна, звичайно, кожен може падати. Розумієте? Отже, ми завжди кажемо так, що гріх треба ненавидіти, зло треба ненавидіти, але не ненавидіти особу, яка це зло чинить. Тобто грішника все ж таки треба любити скоріше, ніж ненавидіти. Ненавидячи при тому гріх, який він чинить, тому що гріх чинить цю дисгармонію в суспільстві. І грішник завжди може сказати вибач і може в якийсь спосіб мінімізувати наслідки того, що він зробив. От в даних випадках, як мав би чинити грішник, щоб він потім сам себе міг простити, його могли простити ті люди, яким він заподіяв шкоду. От, наприклад, приклад з тою жінкою. Найкращий подолати гріх, гріха більше не чинити. Не робити більше чогось такого подібного. Ми не можемо жити з тим, що він зробив? Жити так, як живуть всі люди, з тим, що вони роблять. Тут виходу немає. Ми не можемо відмотати назад історію і зробити вигляд, що того моменту в нашому житті ніколи не було. Зараз прогрес іде вперед. І вже є такі різні злочинні схеми, коли ми навіть не бачимо тої людини, ми навіть не знаємо, хто заподіяв нам шкоду. І правоохоронцям дуже важко вираховувати тих людей. От давайте зараз подивимося сюжет про те, як маніпулюють нашими зарплатними картками. У вас відкритий рахунок у банківській установі. Ви є власником кредитної картки, отримуєте зарплату або пенсію через банкомати. Значить, ви у зоні ризику. Новітній метод збагачення шахраїв – це афери з банківськими картками. Громадяни, піддавшись на переконання злочинців про те, що вони являються працівниками банківських установ, чи хочуть перерахувати гроші
у вигляді благодійної допомоги на їх картковий рахунок, виманюють коди сторінок, виманюють коди, необхідні для перерахунку грошових коштів, і таким чином спустошують карткові рахунки громадян. Як свідчить практика, часто серед тих, хто вдається до подібного роду ошукування, є колишні або теперішні нечисті на руку співробітники фінустанов, котрі не тільки мають доступ до бази даних клієнтів, а й зловживають цим. 56-річна жителька обласного центру, повідомивши зловмисникові код банківської картки, втратила 5 тисяч гривень. А інша тернополянка, будучи впевнена, що невідомі мають намір перечислити їй гроші, вказала благодійникам паролі рахунків і в результаті втратила чималу суму. Тернопільські оперативники встановили, що у першому випадку кошти були зняті в Алчевську Луганської області, а в іншому перечислені на картку жительки міста Тараща Київської області. Проте розшукати зловмисників поки не вдалося. Так трапилося і з 30-річною тернополянкою. Жінка через інтернет-крамниці продавала непотрібні їй речі. В оголошенні вказала не лише номер мобільного, а й реквізити кредитної картки. Подзвонила дівчина, і там я розмістила спортивний костюмчик, і вона захотіла його купити. І вона попросила мене скинути їй номер карточки, щоб вона зразу оплатила. Вона вже через буквально 15 хвилин все оплатить і все підходить, і потім скине мені адресу, на яку треба відіслати цей костюмчик. Ну, я на це, якби коли поклала трубку, я їй скинула свої дані. Картковий рахунок, номер карточки, якби і фамілія, ім'я по батькові. Буквально після того подзвонив до мене чоловік. На номер я не подивилася. Невідомі представилися співробітниками Служби безпеки банку і запропонували змінити пін-код. Аби переконати тернополянку у необхідності такої процедури, налякали втратою грошей. Далі на мобільний потерпілої надійшло смс-повідомлення, і його зміст жінка переказала невідомим, будучи впевненою, що це необхідно для її безпеки. А насправді вказала пароль доступу до послуги «Екстрені гроші». І коли вони в той момент, коли вони клали трубку, я вже подивилася, мені прийшла зворотня смс-ка, що з мого рахунку були зняти кошти. Повністю всі. І от я просто на своєму прикладі хочу розказати людям, щоб вони просто були уважними. І дивилися, приватбанківський номер, коли до вас дзвонять, він починається на 056, на ніякому разі не 067 чи якогось іншого оператора. Міліціонери застерігають, реальніше вберегтися від подібного роду злодіянь, ніж розраховувати на повернення втраченого. А ще варто запам'ятати декілька порад. Намагайтеся не подавати в засобах масової інформації, в оголошеннях про купівлю чи продаж товарів номеру карткового рахунку одночасно з номером мобільного телефону, до якого він прив'язаний системою інтернет-банкінг. Нікому і за жодних обставин не надавайте особистої інформації, особливо в телефонному режимі. Уважно читайте смс-повідомлення, які приходять на ваш мобільний телефон, якщо вас переконують у ризику втратити кошти чи інформують про будь-які інші банківські операції та вимагають надати якісь дані. Не поспішайте. Краще зателефонуйте на гарячу лінію фінансової установи. На кожній картці номери телефонів вказані. Пам'ятайте, у таких ситуаціях ваша фінансова безпека залежить тільки від вас. Будьте обережні. Ось таке попередження від Центру громадських зв'язків УМВС України в області. І тут можна багато говорити взагалі про захист особистих даних. Навіть коли ми зі сторінки однокласники переходимо на іншу сторінку і там десь залишаємо свої паролі, хтось може скористатись нашими особистими даними. А можливо, це вже в мене розвивається фобія. І таких людей досить багато. Вони навіть організаціям, яким потрібно надати свої особисті дані, не хочуть їх давати. Бо, мовляв, хтось може дістатись до вашої бази, а потім в мене проблеми будуть. От, Олександра, взагалі як? Це правильна позиція? Чи це вже дійсно, це вже фобія, скажімо, і так. Це неправильно? Ні, це не є фобія. Це все, ви говорите, правильно. Але все повинно бути в міру. Якщо є відповідна організація, в якій необхідні ваші дані, значить ви їх повинні дати. А якщо до вас дзвонять і скажуть, скажіть, будь ласка, номер вашої карточки, все решта, то це, звичайно, цього не потрібно робити. Коли ми живемо у світі комп'ютерних технологій, звичайно, як і сум, як розвиваються технології, так і розвиваються шахраї. Тобто запобігтися, я вважаю, що це неможливо повністю. Але бути уважним, це дозволить нам те, щоб не попасти в халеп. Менше говоріть, менше давайте свої інформації стороннім людям, менше буде проблем.
І ще досить багато афер з мобільними телефонами. Нібито телефонує оператор, хоче перевірити якість зв'язку, каже, натисніть одиничку. Людина натискає одиничку, і гроші потім пропали. Результаті і пропали гроші, і отримали доступ до нашої сім-картки, можуть вже маніпулювати і далі. Ну, скажімо так. От коли вірити, коли не вірити, що це дійсно мобільний оператор телефону? Це в кожній ситуації, звичайно, це сунує індивідуально. І шахраї, вони настільки спритні, настільки розумні, настільки хитрі, що передбачити цей момент, нажимати кнопку, це, звичайно, важко. Але підавати... До кожного ж не будеш упереджено ставитись до кожної звичайно. Людини. Але, скажімо, грати в такі... ігри, як вам переходить на мобільний телефон повідомлення про те, що ви виграли джип, чи вам пропонується прийняти участь в вікторині, де вам буде нараховано 1 000 000 балів, за які ви там зможете. Це 100% якесь шахрайство, тому що це нереально. І коли ви... мало би насторожити навіть те, що якщо я виграла джип, ну давайте цей джип сюди, а лише треба заплатити 100 гривень, чи треба пограти в якусь ще цей... іншу гру зіграти. Чому це людей насторожує? СМС-ка 10 гривень коштує, давши відповідь на просте питання, скільки буде 2 плюс 2. Розумієте? Це, звичайно, всі шахрайства, вони заключаються в одному. Це на людській жадності. І віра в того, що от-от зараз я отримую цю жарптицю, яка вирішить всі мої проблеми. Тому вірити в це не потрібно. Треба завжди критично відноситися до свого бажання, до дійсно до своєї реальності. Ну, можливо, це не жадібність. Можливо, це просто дійсно, що в нас дуже рівень життя дуже низький. І, можливо, це віра в диво. І, можливо, все ж таки десь в глибині душі кожна людина вірить в те, що рано чи пізно, можливо, якесь диво станеться. Але є певні категорії, які зацікавлюють аферистів. Аферисти до всіх людей, знову ж таки, не підходять. І вони вибирають. Це все йде вибірково. Як правило, незахищена категорія – це пенсіонери. Це, скажімо, люди, які жили ще, пам'ятають часи, скажімо, в яких вони дійсно жили і були соціально захищені. І тому їм дуже важко адаптуватися в сучасних умовах. Вони не можуть зрозуміти, чому. Чому черги, чому пенсія, чому на них не звертають уваги, чому так важко. І тому, коли до них приходять якісь люди, представляючи, що вони соціальної сфери працівники, і вони принесли їм якусь там чи допомогу, чи якісь надбавки. Ці люди дуже, скажімо, не то, що довіряють, вони радіють як діти, але в результаті вони втрачають або пенсію, або якісь речі навіть з квартир. Тому що ці люди, скажімо, вони не то, що довіряють, вони ще пам'ятають часи, коли дійсно ходили і дійсно була допомога. Крім цього, ще які категорії? Наприклад, дуже просто шахраям на вулиці вирахувати ту людину, з якої, в принципі, можна щось отримати. Коли йде по вулиці, ну, це якщо взяти ще кримінальну психологію, це шахраї вибирають свою жертву так же само, як і маньяки підбирають свою жертву. Вони до будь-кого не підійдуть. Про це йдеться у нашому наступному сюжеті. Давайте переглянемо сюжет, потім далі розвинемо цю тему. 5 найменувань золотих виробів загальною вартістю понад 7 тисяч гривень стали власністю шахраюк, котрим довірилася 24-річна тернополянка. Відмолювання гріхів – саме такий сценарій розіграли дві пройдисвідки перед жертвою. У відділі міліції, куди звернулася молода жінка після того, як оговталася від чар, вона толком навіть не могла пригадати, що саме говорили її зловмисниці. Просто я чи не пам'ятаю, чи що, ну, не знаю, просто не могла поворухнутися, чи боялася, чи як. Ну, просто, що я ніби як, все розуміла, але дій ніяких я не могла вчинити. Зрештою, симптоми такої поведінки властиві усім, хто коли-небудь попадався на гачок пройдисвітів. Тому порада правоохоронцям. Я би попросив вас не дивитися їм в очі, не вірити їм, не уникати з ними зустрічі, розмов і казати, що у вас це все добре в сім'ї, що ви розберетеся самі в сім'ї. Ніякої вам допомоги не потрібно. Але якщо є якісь випадки будуть, терміново телефонуйте на чергову частину 102 працівникам міліції. Пам'ятайте, шахраї – неабиякі психологи. Вони майже безпомилково вгадують, хто здатний повірити їм. На їхній гачок потрапляють ті, хто йде нікуди не кваплячись і про щось журиться. Здебільшого це жінки. Так і трапилося з потерпілою тернополянкою. Підійшла до неї незнайома жінка, яка називалася Ольгою Васильівною, що на її сім'ю накладена порча. Та наголосила на тому, що відносно чоловіка зі сторони невідомої жінки, яку звати Наталя, є заздрість.
В цей самий час підійшла інша незнайома жінка віком 30-35 років, назвалася Надією та повідомила, що є клієнткою Ольги Василівни, що вона так само мала проблему в сім'ї, мала порчу, але Ольга Васильівна їй допомогла. Жертві запропонували позбутися усіх проблем шляхом відмолювання гріхів. Але ритуал потрібно було здійснити над речами, що притягують прокляття, тобто золотими виробами. З собою потерпіла не мала нічого, але пройдисвідки запевнили, що заради порятунку її сім'ї згодні зачекати, поки вона збігає додому і принесе цінності. Як розповідають досвідчені оперативники, здебільшого такі шахрайські схеми – справа однієї години. Не виключено, що потерпіла психологічно і емоційно потрапила у залежність від шахраїв. Аби цього не сталося, не треба під час розмови дивитися незнайомцям у вічі, не простягати руку для ворожби, а краще взагалі відійти найдалі від таких співрозмовників. Але тернополянка зробила усе з точністю до навпаки. Принесла з дому згорток з золотими прикрасами та віддала усе лиходійкам для відмолювання. Далі фінал цієї історії очевидний. Шахрайки зникли, а тернополянка звернулася до правоохоронців. І досить часто ошукані люди, Андрію, стверджують, що вони були в стані гіпнозу. От дійсно, як треба поводитися, щоб от не потрапити в такий стан, щоб не зачарували нас чаклунки і ворожки? Діло тому, чи це дійсно, чи це реально? Чи це просто людина вже після того, як в неї все забрали, то вона вже не знає, як себе виправдати і каже, я був в стані гіпнозу? Діло в тому, що дійсно існує такий факт, як гіпноз, як вплив на психіку людини сторонньою людиною. Він створюється, отак, як нас правоохоронці попереджували, не дивиться в очі, це перше. Друге, тональність голосу людини, яка до вас звертається, теж вона, як правило, низька, рівномірна. Це теж вплив іде на психіку і теж дає змогу загіпнотизувати людину. Знову ж, будь-які речі, які блискучі, можуть бути в руках тої людини. І третє, в жодному випадку не дозволяти доторкнутися до своєї руки, до відкритої частини тіла. Тому що ідея ще тактильна чутливість, і в цей момент теж людина проникає з якоюсь довірою і попадає під гіпноз. Оці всі речі, як правило, викликають такий гіпнотичний стан, людина не усвідомлює, що вона робить, і створюється так. Такий прецедент, коли виносить з дому і кошти, і золото. Олександр, а от як дійсно можна довести, що от ми діяли в стані гіпнозу? І яка потім відповідальність? От як потім відповідає ворожка за те, що вона маніпулювала людиною, вводячи її в стан гіпнозу? Ну, скажімо так, довести, що людина перебувала в стані гіпнозу, це практично неможливо. Це може тільки провести судово-психолого-психіатрична експертиза. І то дуже важко. Це практично нереально. Про те, що людина вела, це є звичайне, називається шахрайство. Це стаття 190 Кримінального кодексу, яка передбачає всю відповідальність в залежності від того, що скоєно, наскільки викрадено грошей. З дійсності своєї досвіду я вам скажу, можу сказати одне. Коли до вас підійшли і починають вам щось говорити, перше, що зробити, відвернути погляд і зробити різкий крок в бік, не спілкуючись. Друге, якщо ви хочете допомогти, набирайте зразу 102 і тримайте цих людей в полі зору. І викликайте міліцію. Патрульні під'їдуть. І ви спасете не тільки себе, а й інших людей. І дасте можливість правоохоронцям розкрити ті злочини і покарати злочинців. Тому що дуже багато вони впливають на малих дітей, які виносять останнє з хати. На людей, в яких в дійсності є проблема, і вони не можуть захистити себе. Тому... Якщо ми будемо всі разом боротися з тим, щоб не бути ошуканими, ми зможемо перемогти цих шахраїв. Тому що ці люди, вони вибирають слабих. Але досить часто так буває, що людина приходить до ворожки сама вирішити якісь проблеми. От, власне, Світлана, чому не йдуть до психолога вирішувати проблеми? Чому не йдуть вирішувати проблеми, якщо це проблеми зі здоров'ям, до лікаря? Чому не йдуть в церкву, якщо є певні проблеми? Чому не сподіваються на Бога? Чому має допомогти ворожка? Ну, то спрацьовує в 21 столітті. Так, це простий банальний людський фактор. Можливо, ця людина і піде до лікаря, їй поставлять діагноз, але вона чомусь захоче не почати лікування, а ще от впевнитись. Вона піде до іншого лікаря, вона пройде пару лікарів, потім хтось, як правило, як ходять до ворожок, або в газетах. Зараз просто можливо ще така ситуація, що у нас в країні офіційно дозволене шахрайство. Подивіться, в газетах везде є реклама, там ворожка така-то, і там перелік послуг, які вона надає.
Їхню діяльність взагалі хотіли узаконити, тому так, що вона настільки популярна, що вони можуть сплачувати податки. Ну, є пропозиція, є попит. А чому дійсно? Чому би не узаконити? І... Якщо би не одне, проблеми ж залишаються. Вони є їхні професія, є в переліку професій, тобто, значить, вона має право на офіційне існування. Вона, можливо, отримує якусь певну десь ліцензію на ці послуги, які вона надає. І тут же спрацьовує другий фактор – людська віра. Якщо в людини є проблема, людина починає цю проблему якось вирішувати. І тут добрі люди нашіптують, що от ходили до якоїсь ворожки, вона помогла. А як правило, які проблеми там? Не можуть мати сім'ї дітей. Або, наприклад, проблема наркоманії, алкоголізму. Правильно? І вже коли люди бачать, що ніхто помогти не може, якби зневіра, і ходять і в церкву, і тут знову ж таки вони ж хочуть тут і тепер, вже, що я от хочу вже сьогодні. І тому вони пробують всі можливі шляхи, і навіть неможливі. Вони їдуть. І от і ще оцей проект, телепроект «Екстрасенс». Так, а ти мені реклама. Здається, це також це от така собі реклама. Такі люди, можливо, і є, але їх же ж одиниці. Андрію, от навіть ті самі мануальні терапевти, ті самі знахарі. От звідки знати, вона дійсно знає ці трави, в неї дійсно щось є, якась сила в руках в цієї жінки. Чи це просто аферистка? Діло в тому, що в законодавстві чітко розмежовано люди, які займаються нетрадиційною і народною медициною, і люди, які являються цілителями з медичною освітою і не з медичною освітою. З медичною освітою – це звичайні лікарі, які володіють методиками герудотерапії, тої ж самої мануальної терапії, фітотерапії, нутриціології, тобто психології. Це люди, які мають медичну освіту, на базі медичної освіти застосовують ще народні нетрадиційні методики. Знову ж, є група людей, які займаються медициною, тобто надання допомоги в плані здоров'я людей, але вони не мають медичної освіти. Такі люди, якщо вони і працюють, то вони в першу чергу проходять спеціальні курси, це раз. Вони проходять навчання в інститутах народної традиційної медицини, які є в Києві, у Львові, Дніпропетровську, здається, в Одесі. І вони отримують після атестаційно-експертної комісії атестаційно-експертний висновок, в якому говориться, що ця людина дійсно може працювати в такому і такому-то напрямку, тому що їм, як правило, дають 50 пацієнтів під наглядом лікарів, фахівців, вони показують дійсно, чи вони щось але, можуть Андрій, зробити чи ні. Даруйте, можливо, я вже починаю ставитися до кожного упереджено. І в кожній людині бачу шахрая. Кажуть, що нині так чи інакше можна купити будь-який документ і будь-яке заключення. Чи є, можливо, якісь інші методи, завдяки яким от, дійсно можна переконати людину повірити? Трошки незрозуміло запитання. Мається на увазі, якщо приходити на прийом до людини, яка цим займається, вона ну, от має довідка, відповідні документи. Вона була в Одесі, от її досліджували. А де у мене є гарантія, що це дійсно так було? Що це не підробний документ? Чи ця людина цей документ десь не купила? От дуже гарно було сказано колегою, що звертайтеся, якщо щось не так, якщо ви щось підозрюєте, звертайтеся в відповідні органи. Органи прийдуть і розберуться, чи ця довідка дійсно куплена, чи це дійсно людина ліцензовано працює, чи ні. Це найкращий вихід, якщо є якась то підозра, просто її спростувати. Отже, перш ніж я піду лікуватись, я телефоную 102 і кажу, ви знаєте, секундочку. У мене є сумніви, що от там-то і там-то приймає мануальний секундочку. Терапевт. Ви приходите туди, як правило, у всіх є відповідні документи, хто працює з документами. В них є на стіні, є номер, є дата видачі, і є саме, яка установа видала. Дуже просто. Зараз інформативні, зайшли в комп'ютер, набрали такий номер, цей дійсно видано такого-то, такого, то є. Є відповідні органи, які відповідають за це. Передзвонили туди, спитали. Це якщо ви прийшли, побачили. Якщо ви цього не побачили, то знову ж тоді дзвоніть 102 і кажіть, от там є така людина, не предоставила ніяких документів, а говорить, що вона є цілитель, чи вона є якийсь знахар, чи він є якийсь мануальний терапевт. Оце друга справа. Бо дуже часто пишуть лікар-ортопед, наприклад. Лікар-ортопед приходиш, а в нього кажеш, ну дайте, будь ласка, диплом про те, що ви закінчили медичний заклад. Бо лікар-ортопед – це тільки лікар може бути. Він розводить, показує якісь там свідоцтва, ще щось, які зовсім не говорять про те, що він закінчив медичний заклад. І, як правило, в таких випадках я, наприклад, до такого спеціаліста не пішов. Є ще одна сторона. А звідки є гарантія, що ці от
здібності, надздібності, що вони від Бога. Немає такої гарантії, і ніхто не може дати такої гарантії. І не можна ніколи, скажімо, посилатися на Бога в подібних речах. Тобто, очевидно, що людина є по природі своїй релігійна. І в нашому випадку, коли ми говоримо про такі випадки зловжиття, йде мова просто-напросто про зловжиття або направлення цієї релігійності людини в таке неправильне русло. Від чого це виникає? Від, напевно, поверхневої релігійності багатьох людей. Тобто люди, маючи цю складову, її просто не заповняють чимось істинним, але дуже схильні до всілякого роду шарлатанства. Так. Ви знаєте, довелось мені почути таку думку, що от монахи то лікують. Є монахи, в яких надздібності, але вони якісь часи, досить великий час, вони десятиліттями моляться Богу, щоб їм дали оці такі здібності. А інколи вони приходять нежданно-негадано. Але люди ведуть здоровий спосіб життя, і вони моляться. І раптом десь виникає якась бабуся Марія, в якої здібності? Звідки вони, знову ж таки? Бачите, також не треба поширювати таке, що аксіома молитви – це є дар зцілення, і що це в монахів конче мусить бути. Розумієте? Тут ми завжди говоримо не про тенденцію в цілому, а про дуже окремі випадки. В одному випадку це може бути, може підтвердитися. Але це ні про що не свідчить, що всі мусять це робити, розумієте? Чи всі монахи? Монахами не стають для того, щоб лікувати. Стають лікарями для того, щоб лікувати. Монахами стають для того, щоб спасати свою душу. Попри то, якщо Бог обдаровує когось якимось надзвичайними здібностями, такі випадки відомі. То, а звичайно, чи це правда, що така людина вже не може не лікувати, в якої ці здібності від Бога? І що такі люди, вони, як правило, грошей не беруть за свою роботу. Тому що роботу. Дар має бути використаний на користь людям, на благо, розумієте? І це, але це індивідуально людина має глибоко відчути. Тобто нема термометра, щоб прийти і приставити, і сказати, що цей лікує, цей не лікує. Про бабусь Марії натомість, то інше питання. Тут йде мова просто-напросто, що оця поверхнева релігійність незаповнена, вона викликає те, що є такий запит на послугу, котра мусить бути задоволена, розумієте? Тобто, тому що люди йдуть до таких, то саме зручніше сказати, що я був під гіпнозом, під дією гіпнозу. Звичайно, гіпноз – то цілком наукова річ, і тут все зрозуміло. Але трудно натомість сказати, що я робив щось злого. В книзі Второзаконня, в Старому Завіті, читаємо такі слова Господа Бога, який говорить до Мойсея щодо всіляких чаклунів і такого роду людей. Каже, що всякий, хто старається передбачати майбутнє, не пам'ятаю дослівно цього, але принаймні по сенсу перекажу, хто ворожить, хто викликає померлих, огидний є в очах Господніх. Це Господь каже, застерігаючи людину від вдавання до такого забігання наперед. Не знаємо, чому Богові є, власне, то так огидно, бо для нас то виглядає щось таке. Але Бог наголошує на тому, в Святому Письмі, в Біблії, що це є річ огидна для людини, недостойна для людини. І людина не мала би цього шукати, але дуже часто, що людина хоче знати, чому йде, тому що чому не йде до церкви, як ви кажете. Тому що в церкві треба війти в догму, яка вже є сформована, і пристосуватися. А там вам скажуть те, що ви хочете почути, розумієте, підуть далі. По-друге, як це приходить, як взагалі забобон, оце, що називається схильність до такого суєвірства, як він входить в життя людини? Він не входить під видом зла, каже, я зло, прийміть мене, я йду щось злого робити. Ні. Завжди, якщо ви почуєте про тих людей, які були, відвідували ворожок, то завжди вони будуть говорити, що ті бабці обставлені образками, свічочками, різною святою водою з церкви і таке інше. Тобто зло є завжди замасковано під щось святе, розумієте?
Завжди воно так буває. Но не а як же ж нам розрізнити, як нам серцем це відчути? То виконувати заповідь Божу, прислухатися до Святого Письма. Я ж навів цю цитату з книги Второзаконня, що це є річ абсолютно несумісна для людини віруючої. Світлано, як нам відчути, що нам говорять неправду? Кажуть, що є певні, є фізіогноміка певна, є певні рухи, от завдяки яким можна розпізнати. Де можна дізнатися про ці рухи? Чи є такі книжки в інтернеті, чи в інтернеті є спотворена інформація? От на що в першу чергу звернути увагу, от перші секунди спілкування з людиною, щоб зрозуміти, оцей аферист, а цей правду говорить? Адже в житті інколи складаються такі ситуації. Дуже хороше кіно, це по книзі Пола Екмана «Теорія лжи». Але можна знати, хто цікавиться, це знайде книжки, можна і взяти, і купити, і в інтернеті знайти, вплоть до того, що там намальовані певні картинки, де переживають певні емоції на обличчі. Єдине, що не може збрехати, це людські очі. Це от поча... Отже, якщо людина ховає очі, це вже... Ні, людина, наприклад, коли людина щось обдумує, вона, як правило, дивиться десь там вверх, в якусь сторону, так, я точно не пам'ятаю, але коли людина бреше, в неї є такий певний погляд, десь так вверх, вгору, і певні риси там може десь торкатись вуха, або десь кончика рта. Ну, тобто, якось вона старається чимось або маніпулювати в руках, щось таке тримати, щоб переключити увагу. Як правило, ті люди, які підходять на вулицях, вони намагаються якось включати увагу. Напевно, що навіть я тут ще вернусь, це не гіпноз, це скорше всього навіювання. Тому що гіпноз, це треба бути спеціалістом-професіоналом, щоб так просто так, десь на вулиці. Такі варіанти теж. Можеш, за різні варіанти. Так, щоб цю людину на вулиці, де дуже багато різних подразників звукових, людину просто відключити. Це дуже важко. Це навіть Зігмунд Фройд, він винайшов психоаналіз, тому що він, скажімо, був поганим гіпнотизером. Скорше всього, це навіювання, тому що і якби налагодження контакту, зоровий контакт, або якось за руки хватати, або ще щось, або говорять, і вони зразу говорять дуже швидко, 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 і людина не встигає якби сконцентрувати свою увагу, але щось вона для себе болючу тему якусь знаходить навіть в цьому. І додумає сама. Так, і вона вже сама якби продовжує. І коли побачила, що є зацепка, є якір, це є контакт, вже тоді починається якби продовження того. А от ворожки чого ходять до них? Тому що не може людина сказати, що я дурна, я помилилася. Це буде негарно для самої людини, для її самооцінки, тому що я тупа. Ну от реально, от я треба вчитися, з дитинства вчитися, робити свої проблеми, вирішувати, не боятись труднощів. Але в нас щось люди перед кожними труднощами, страх, істерика, все, все, життя не закінчується. І напевно, коли... чи не основна проблема це в тому, що люди хочуть якнайшвидше, якнайлегше прийти до того, чого вони бажають. Вони хочуть, і доки це є, це дав. Мабуть, так. Будуть знаходитись люди, які будуть маніпулювати цими бажаннями і на цьому заробляти гроші. І маємо пам'ятати про те, що безкоштовний сир лише у мишоловках – це була зона ризику. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!